Слава нації, шановне панство! Дякую, що ви дивитеся наш канал, дякую вам за підтримку. Сьогоднішня розмова дуже непроста і будемо сподіватися, що матиме логічне, абсолютно справедливе завершення. Йдеться про те, що Національна агенція, як вона називається, Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура затримала у голову Тернопільської обласної ради, мого побратима. Депутата сьомого і восьмого скликань Михайла Головка. Постать дуже яскрава в українській політиці. Михайло особа надзвичайно принципова, послідовна і непохитна у своїх переконаннях. У чому звинувачують Михайла Головка? Михайла Головка звинувачують у тому, що, начебто, він разом із заступниками ОВА взяв хабар. Тобто вимагав від якогось там суб'єкта підприємництва 1,8 мільйона гривень у власника підприємства. Не знаю, як його прізвище, але деякі засоби масової інформації називають його, звісно, що відразу і волонтером. Так якби кожен з нас з вами не є. Волонтером, і кожен з нас з вами платить військовий податок, і це дуже правильно. Тому немає жодного сенсу підкреслювати це щоразу. Це природний стан існування нації, коли йде війна. Кожному бути доброчинцем. І зовсім не обов'язково вживати слово волонтер. Так от чому я вирішила про це сьогодні поговорити в той день, коли над Михайлом триває. Суд, не знаю, чи він вже на цю хвилину завершився. Передусім зауважу на тому, що я дуже хочу справедливого рішення і категорично не підтримую будь-які корупційні дії, хоч кого би вони стосувалися, і хоч у якій царині. Але з огляду на те, як відбувається обговорення про це затримання Михайла, інші мене меншою мірою цікавлять, це викликає у мене неабияке застереження і глибочезні сумніви у тому, що Михайло у чомусь винен. Отже, найбільший шабаш, це затримання Михайла Головка, спричинило у двох середовищах. А саме, це середовище попів. Московської церкви це нічого спільного немає із поняттям патріархату, це просто московські попи, інакше кажучи, перебранці, інакше кажучи, фсбісти у чорних. Сукенках, які окупували нашу Почаївську лавру, яку наша прекрасна в лапках влада віддала на років 40 чи 50 у користуванні московським попам. Нагадаю, що Почаївська лавра це твердиня української. Греко-католицької церкви. Саме ця твердиня у XVIII столітті була осердям розвитку у церковній літературі живої розмовної української мови. І ось Михайло Головко був найяскравішою постаттю у середовищі влади, що боролася за негайне передання. Цієї Почаївської лаври зі всіма її структурами на баланс Тернопільської обласної ради саме він ініціював збір понад сотень тисяч підписів тернопільців і не лише тернопільців, із вимогою вирвати із рук окупанта нашу святиню і передати її у власність українського народу. Це перше середовище, яке відразу ж несамовито зраділо від того, що Михайла Головка затримано. Це середовище, звісно, не раділо щодо затримання е, очільників обласної військової адміністрації чи заступників очільника ОВА від слуг народу. Ці чорти у чорних сукенках дуже тішилися із затримання Михайла. Головка, які до цього часу йому активно погрожували. Про це говорив Михайло публічно і через різноманітних владоморців намагалися тиснути на Михайла Головка, щоб це питання публічно не розглядали на сесії Тернопільської обласної ради. Проте, Михайло робив свою. Велику справу, тобто воював на духовному фронті, який, як видається, є зовсім не менш важливим і не менш складним, ніж та лінія фронту, де літають буки і град. Отже, яка була реакція так званого Московського патріархату, інакше кажучи, диверсійно-розвідувальних груп Федеральної служби безпеки Дикої Москви? Отже, що вони пишуть? Ось ви можете подивитися на цей видрук, який я знайшла в інтернеті, і зацитую лише один уривок, декількома днями раніше голова Тернопільської облради вимагав від Кабміну та Мінкульту. Розірвати договір із Почаївською лаврою та віддати її місцевій владі, заявляючи, що тоді він знайде спосіб вигнати з неї. Православну церкву Московського патріархату, ці перебранці, ці фесбісти, звісно, що називають себе Українською православною церквою. Ніякого стосунку до етноаддиктива українська вони не мають. Ще 2006 року Олег Тягнебок на сесії Львівської обласної ради, коли ми були депутатами Львівської обласної ради, звертався тоді до Верховної Ради із заявою, щоб негайно змінити назву з України. Православної церкви на Російську православну церкву Московського патріархату. Поза як це не сталося від 2006 року, то тепер ця церква перетворилася у базові угруповання диверсійні, які діють всередині України проти України. І незважаючи на те, що Оксана Савчук, моя посестра, зареєструвала у Верховній Раді законопроєкт про заборону. Московського патріархату, ще наприкінці березня 2022 року справа з місця не зрушилася на законодавчому рівні. Тому Михайлові Головкові доводилося працювати дуже активно на місцевому рівні, намагаючись відвоювати Почаївську лавру у московських путінських попів. Як бачите, попи дуже торжествують, що Михайла Головка затримано. Далі два місяці тому кажуть московські попи. Головко у складі робочої групи, яку сам створив. Величезна подяка за це Михайлові. Звісно, а хто ж би ще створив таку групу, якби не як не свободівець Головко створив, як повідомляють, змі особисто вивчав саме так. Він був дуже працьовитий і послідовний, і буде працьовитим і послідовним. Особисто вивчав правомірність використання комплексу споруд Почаївської свято Успенської лаври і подякував Михайлу всім учасникам груп. За готовність працювати. Вважаю, що наша робота приверне увагу центральної влади. Очевидно, ця робота увагу центральної влади привернула не абияк. привернула аж так, що у засоб масової інформації заголовки про затримання уявних корупціонерів стосувалися лише одного прізвища і однієї світлини. Це Михайла Головка. Даруйте, мене це також дуже насторожує, хоч я дуже хочу. Щоб в нашій державі не було корупції, і щоб наше національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура реально боролася з реальними корупціонерами. Отже, це одна сфера, яка дуже активно і дуже позитивно зреагувала на затримання Михайла Головка. Але Козак Михайло Головко, за своїми переконаннями, був людиною дуже широкого засягу і широкого масштабу. То серед його завдань була боротьба не лише з московськими попами, як і з тими, що підривають українську державу зсередини, як і з тими, що отруюють українську душу більше, ніж може отруїти радіація. З вибухом з Запорізької АЕС, не дай Боже, а ми маємо в кожному місті радіоактивні церкви на чолі з московськими папами. Це набагато небезпечніше, ніж будь-що інше. Тільки чомусь ця прекрасна влада цього не забороняє, маючи для цього у парламенті монобільшість. Так от є ще одне середовище, яке неймовірно зловтішалося із того, що затримано Михайла Головка. І це середовище. Стріляючи піною свого неймовірного задоволення, вже торжествувало над арештом головка, таким чином, руйнуючи презумпцію невинності, бо спершу має бути суд. І суд, я сподіваюся, буде справедливий. І суд доведе провину чи не доведе. Це вже питання часу. Так от що ж це за прекрасне середовище, яке, на мою думку, в абсолютній і повній упрязі із московськими попами? Це середовище складається із кількох окремих початкових букв, називається середовище ЛГБТ. Дивно, але чомусь це середовище ЛГБТ відразу надзвичайно бурхливо зреагувало на затримання головка. Це прекрасне середовище ЛГБТ не зреагувало так на затримання двох заступників ова від слуг народу, а саме зреагувало на, заступ, на затримання головка. Причому приплило відразу головкові вишивану сорочку і приплило відразу туди мову. Що, мовляв, ось корупціонери говорять українською мовою. Тож, яка різниця? Головне, щоб корупції не було. Я розумію, коли мозок витік, то тоді, власне, кидають у суспільство такі посили. І ось я хочу зацитувати вам, що ж каже це прекрасне друге середовище? Це прекрасне друге середовище має свою очільницю, цю очільницю, яку ми справедливо можемо назвати яскравою гетерофобкою. Прізвище цієї гетерофобки Совсон. Представляє вона партію Гомос у Верховній Раді. Ой, вибачте, я здається, помилилася. Як же ж то Вакарчук ту свою поющу партію назвав? Перепрошую, голос. Але ця партія голос цілком логічно трансформувалася у партію Гомос. Тому що товариш, чи як би це її назвати, назвемо англійським, англійським словом it. No, he. It, she she. only it. Так от ось це it, що Совсун, відразу ж після цього затримання у себе на сторінці, як сказали мені мої колеги, бо я не паскуджу свого життя, аби ходити по таких сторінках, позбирало блискучі цитати і думки від мого побратима, які я сповна поділяю. Кілька з них вас зациту, вам зацитую. І ви зрозумієте, чому саме ці два середовища так радіють із того, що ще абсолютно не доведено. Отже, гомофобні і сексистські вислови. Ви знаєте народ, що таке сексизм? Sorry, I don't understand. Сексистські вислови голови Тернопільської облради. Боже мій, нарешті гетерофобка іт має що до роботи. Основна місія жінки, каже Михайло Головко, першочергово має дати життя, що не так. А у чому полягає місія жінки? Ви, може, знаєте, краще, ніж гетерофобка іт Сосун. So Основна місія жінки полягає дати життя. Це не просто місія. Це щастя жінки, це призначення жінки, це суть жінки. Чи може ІТ це вже зробила, хто б то хотів з нею це зробити? Отже, а далі роби кар'єру. Звісно, що так. Я, до речі, так і робила. І дуже з того задоволена. І рекомендую це всім. Далі абсолютно слушно, що каже Михайлик. Сьогодні агресивні фемки блискучий вислів, саме так я їх називаю, агресивні фемки, мала нещастя з такою однією закомплексованою агресивною фемкою спілкуватися. Це чи не єдина моя помилка, коли я дозволила собі брати інтерв'ю цій людині у мене? Отже, сьогодні агресивні фемки такі чи якісь глобалісти, абсолютно правильно. Критикують, що не можна, не треба народжувати. Вони мають займатися кар'єрою і так далі. Я вважаю, що основна місія жінки вона першочергово має дати життя, а далі твори кар'єру. Тобто вона молода, репродуктивного віку, народи, дай після себе життя, дай потомство, а потім можна себе реалізувати. І це можна робити паралельно. А що не так, Савсун Іт? Що не так сказав? Це сексизм? Це гомофобія. Це ти, Совсун, пропонуєш мені нову модель тоталітаризму. І ця нова модель тоталітаризму називається ЛГБТ. То чим ви відрізняєтеся від поїла? Чим ви відрізняєтеся від московських попів, диверсійних груп в Україні? Ви їхні брати. Тому ви разом повстали проти Михайла Головка. Я дуже тішуся, що ви себе так прекрасно показали. Але ще, можливо, кілька золотих розсипів від мого побратима. Така сама ціль глобалістів, цих соросят, а оце ід годується від тих соросят. Як і уся ця партійка гомос чи голос, чи як вони називаються, аналогічна, каже, слушно Михайло. Тобто їхнє завдання, тут не питання, щоб тут жила українська нація, а просто їм треба, щоб тут жило населення. Так, вам це треба. Щоб тут просто було населення лучше бути англіїзірований, ніж лісукраїнізірований. Про це свідчить закон, який сьогодні зареєстрував Зеленський. Ми про це поговоримо з вами в окремому віду, відео. Отже, їм не потрібна тут нація, їм не потрібен тут сильний народ. Їм потрібно населення, з якого це буде, чи вони навезуть сюди з Африки, чи з Азії, чи Рабів, чи негрів, чи ще кудись. Совсун у слові негри ставить пропуски, женщину. А ти знаєш, як така країна Нігерія? І річка така є, поміняє назви. Отже, що тут далі? Їх це не цікавить. Хто тут буде жити? Головне, щоб там був цей їхній проєкт Соросівський зреалізований. Зачепив Михайло Головко це Ітсов so Думаю, що зачепив. Раз вона це відразу опублічила. І я зараз з хлопцями на передовій це питання проговорював. І вони кажуть, що ми ні одного за півтора року війни не бачили. Ні голубого, ні гоміка. Кажуть, хіба в парламенті їх ціла купа. Там на фронті їх точно немає. А підтвердять, що вони там є. Я хочу знати: підтвердять: а якщо вони є, це не є жодна їхня заслуга. Це їхній громадянський обов'язок. Читай Іт Совсун so Конституцію. Там написано, що всі мають захищати батьківщину зі зброєю в руках, незалежно від того, гомо чи гетеро, і це не заслуга їхня. Ще раз повторюю, то що не так сказав Михайло Головко? Михайло Головко все сказав блискуче. Ну і напевно, і напевно вже все. Це реально золоті цитати. Отут я погоджуюся із цією ІД, що на прізвище Совсун. So Отже, шановне панство, але це ще не все. Якщо ми з вами з'ясували, що ось цей шабаш проти Михайла Головка в контексті поза презумпції невинності розгорівся саме у тих двох середовищах: антиукраїнських, антинаціональних путінському і Соросівському. Боже, яка прекрасна злучка! Я ніколи у цій злужці не сумнівалася, у них спільне ідеологічне підґрунтя антиукраїнське. Тому вони так вибухнули у контексті цієї події. Підхопили, звісно, що це все, і засоби масової інформації, які перебувають у чиїх руках зовсім не націоналістичних і зовсім не українських. І ось що ми читаємо на одному із ресурсів. На якому, до речі, я нещодавно також давала інтерв'ю. Цей ресурс називається главком. І що я читаю з заголовок? Ви ж знаєте, що значна частина прекрасних українців не читає в місту, а читає всього навсього заголовок. І цей заголовок починає живити його, тобто отруювати, і мозку вже тоді немає. Отже, який же заголовок на главкомі я прочитала, читаю таке дружина, голови. Тернопільської обласної ради, який погорів на хабарі, це ще ніхто не довів, шановні журналісти із главкому. Цього ще ніхто не довів. Який погорів на хабарі, відмовилася від чоловіка. Тобто, Мар'яна Головко відмовилася від чоловіка. Годину тому я з нею спілкувалася. Я не ставила їй такого запитання, тому що вона перебувала сьогодні і, мабуть, ще перебуває, поки ми цю студію пишемо. У судовій залі з надією, що суд буде справедливий. Отже, як ви знаходите таку інформацію на главкомі? Ну, очка, просто перегортають стрічку, і ось ви натрапляєте на таку інформацію. Натрапили. Ми вам зараз її тут покажемо. Натрапили ви на такий заголовок, клацаєте пальчиком на цей заголовок, клацнули. І що перед вами відкривається? Корм для диких тварин заготовляють лісники на Вінничині. Що ж це таке сталося? Яка неймовірна синонімна конструкція? Видно, я не туди натиснув? Тиснете ще раз, повертаєтеся до заголовку. Заголовок читаєте, дружина голови Тернопільської облради, який погорів на хабарі, відмовилася від чоловіка, тиснете ще раз. І перед вами стаття корм для диких тварин. Заготовляють лісники на Вінниччині. Шановні журналісти. Ну, радше не шановні, ви колись обов'язково будете за це відповідати не в контексті втрати роботи. Бо гідність ви вже втратили. Честь ви свою також втратили. Ви будете відповідати за це у набагато складніший спосіб. У спосіб абсолютного краху свого приватного життя, життя ваших дітей. Тому що той, хто бреше, він нікчема. Минає якийсь час, здається, години 2-3, і цей главком. Подає спростування. Але це спростування вже не йде з таким гучним заголовком. Це спростування вже нікому не цікаве, тому що Маса з'їла вже перший посил, що Мар'яна Головко відмовилася від свого чоловіка, бо він хабарник, чого, до речі, ще суд не довів. Що ми читаємо далі? Далі, начебто, інформацію главком подав помилково, тому що напередодні. Одна прекрасна спільнота бігус Тернопільський, ну як тут, якщо свої не долучаться до цкування, це ж просто не працюватиме тоді Галицька, так би мовити, солідарність. Якщо копати, то відразу найближчий до тебе тебе копне. Я вже це дуже добре вивчила і знаю, але зауважу, що це робить тільки сильнішими. У мене це взагалі викликає радісний сміх. Бо я знаю, що це завершується однозначно не їхньою перемогою. Отже, біг у Тернопільський опублікував пост, у якому містилася фейкова. Чуєте? Фейкова, це обов'язково треба назвати ангельським словом. Замість брехлива заява дружини головка, яка нібито оголосила про розлучення зі своїм чоловіком після корупційного скандалу та затримання чоловіка. І цю інформацію помилково поширив главком. Та ви що? А може, ви помилково взагалі живете на тому світі? А може, ви взагалі помилково журналісти? А може вам хтось дав казівку? Це робити, то чого ж під тим заголовком ви, шановні главкомівці, які у мене також брали інтерв'ю, помістили інформацію про кого? Про диких тварин із лісовиків, лісників на Вінниччині. Отже, шановне панство, підсумую це все. Свого часу, коли я була студенткою, пригадую, я прочитала інформацію про те, як В'ячеслава Чорновола. Звинувачували у зґвалтуванні. Я дуже уважно вивчала діяльність В'ячеслава Чорновола. Я ніколи не була на позиціях рухівських, тому що рухівці ніколи не були націоналістами. Але я завжди оцінювала тих людей в позитивному контексті того політичного плетива подій. Тому, звісно, я, як завжди, маці... максималістка зробила відкритого листа до того засобу масової інформації. Який поширював цю брехню про Чорновола, що, начебто, він ув'язнений через те, що когось гвалтував. Звісно, що я не отримала відповіді тоді на свого відкритого листа. Далі я натрапила на іншу інформацію, це вже ближче до нас з вами. Що відомого політичного діяча Степана Хмару, він, як відомо, стоматолог за фахом, звинувачували в тому, що він крав золото, щоб робити золоті коронки. Своїм пацієнтам. Правда, як смішно це? Далі, нашому відомому дисидентові і революційному діячеві Василеві Овсієнкові шили те, що він начебто посягав на честь, і гідність і ще там на щось, якогось поліціянта. Дружину Миколи Руденка, а про нього ви можете подивитися генукраїнців, довели до такого стану, що вона свого чоловіка, мало до психіатричної клініки, не запровадила через кардинальну зміну його світогляду. Так от, історія спростувала усі ці жахи, які стосувалися і Чорновола, і Овсієнка, і Руденка, ну і, зрештою, Хмари. Тому дуже хочу, аби суд був. Неупереджений, аби розслідування було дуже професійне і вичерпне. Тому зацитую найважливіші речі із заяви Всеукраїнського Об'єднання Свобода, які, власне, стосуються цього випадку. Ми за справедливе слідство і суд. Ми неодноразово мали негативний досвід, коли в часи усіх минулих влад. Отримували політичні утиски та фейкові кримінальні провадження, треба би було брехливі, за свою державницьку позицію. Нагадаю, 30 серпня 2015 року, коли до СІЗО було запроторено Юрка Сиротюка Ігоря Швайку і не тільки їх, а іще здається, п'ятьох чи шістьох моїх побратимів до речі, всі з них. Сьогодні де на передовій, на нульовій позиції. Непогані в'ясні, правда? Разом з тим вважаємо за необхідне повідомити, що останнім часом Михайло Головко отримував багато погроз з боку агресивних активістів Московського патріархату. Я сюди би додала ще прекрасних активістів імени Іт Сусун. Через свою активну позицію щодо заборони діяльності Московського патріархату в Україні і передачі Почаївської лаври з рук Московського патріархату на баланс Тернопільської обласної Тернопільської територіальної громади. Головкові надходили наполегливі рекомендації, ми розуміємо, що це таке в лапках наполегливі рекомендації від окремих можновладців, це дуже цікаво би було довідатися мені, наприклад, я не знаю конкретно від кого. З вимогами не виносити цих питань на публічне обговорення, що дуже активно робив Михайло Головко і на сесії Тернопільської обласної ради. Ми дуже сподіваємося, що патріотична і принципова позиція Михайла Головка не стане підставою для політичної розправи над ним. І Михайло Головко, як і всі решта Свободівці, будуть дуже активно змагатися. За побудову української національної держави, де не буде в ній місця ні для московського патріархату, ні для руского міра, ні для тих, які насаджують нам неомарксистські ідеї під соросівською поливкою демократії, рівності і свободи. У нас немає рівності меж добром і злом. У нас немає свободи для убивць і збоченців, у нас є свобода для гідних і вільних людей. І саме до такої держави ми з вами змагаємо. Отже, я дуже сподіваюся, що суд належно проведе усі необхідні правові чини, все розставить на місце, і ці два середовища. Московського патріархату і середовище імені Совсун ЛГБТ отримують повну і абсолютну сатисфакцію, а нам своє робити. Не переможемо зовнішнього ворога, якщо не здолаємо внутрішнього. Слава нації, смерть ворогам! Не забудьте підписуватися на наш канал і поширювати нашу інформацію.